У Вінниці відбувся дитячо-юнацький конкурс патріотичної творчості «Все буде Україна». Конкурсанти віком від 9 до 17 років змагались у номінації «Патріотична поезія». Дождалися! З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коней. В образі Янгола 9-річна Валерія Олійник декламувала молитву за Україну. Я її вивчила ще в 22-му році, коли почалась війна. Всі українці хотіли, щоб війна закінчилась. Поезію під назвою «Я ніколи не пробачу Росію» декламує 17-річна Ніколь Дворська. Цей вірш їй відгукується найбільше. Через війну дівчина була змушена покинути рідний Маріуполь. Те, що там говориться, то що моє місто розтрощене. Тобто, коли я виїжджала, його майже зрівняли з землею. Тому що я хотіла розказати про те, що коїться на нашій землі. Хотіла, щоб люди почули про те, що коїться на кордоні, і те, як нашим військовим там погано. Конкурс організував Департамент культури Вінницької міськради. У ньому змагались близько 40 читців у двох вікових категоріях. Декламували вірші українських класиків та поезію сучасників. Це, по-перше, героїчне минуле нашого народу, це 19 століття, і 21 століття – це поезія, яка написана в наші часи, вона говорить дійсно про героїзм наших Збройних сил, нашого українського також народу. Ми також, як бібліотечні працівники, бібліотечні фахівці, долучилися до проведення цього конкурсу. Ми попрацювали, провели роботу серед наших читачів дітей. Також сьогодні дуже багато діток буде саме наших читачів. Наші діти читають, пишуть, вони досить активні, тому треба тільки підтримувати і розвивати ці ініціативи. Вже 19 квітня відбудеться другий етап конкурсу «Все буде Україна» в номінації «Образотворче мистецтво». Виставку юних художників кожен охочий зможе побачити у холі міської ради. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».